Доброго вечора. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Жителі Дунаєвесь та 11 сіл громади скаржаться на отруєння диких тварин і птахів поблизу сільськогосподарських угідь одного з трьох орендаторів тутешніх земель. Жителька села Великий Жванчик Галина Супків скаже, коли орендарі обробляють поля отрутохімікатами від гризунів, то і люди відчувають нудоту та задихаються. Сьогодні 150 жителів району зібралися в клубі Великого Жванчика, щоб запитати представників компанії «Енселко Агро», чому так стається. Та на збори від цієї компанії ніхто не з'явився. Мисливець ближнього до Великого Жванчика села Голозубинці Віктор Глухов показує фотографії мертвих птахів. Виявили падаль ворони біля села Вихрівка. На 250 метрів ми нарахували 23 ворони, але ми ще всіх не зібрали. Лиси, качки, які були там в другому селі на ставу, теж хлопці виявляли. Шкода велика, звісно, бо що, як то кажеться, ми мисливці, не тільки мисливці, здаються гроші, то все розмножується, все тут підтримується, а вони беруть і знищують цього всього. А в нас ж є діти, мабуть, які це всім дихають, так само воно, мабуть, впливає на це все. Мисливець каже, падіж птахів і диких звірів починається після протруєння полів орендаторами сільгоспугідь. Олександр Онищук, голова президії Ради Дунаєвецької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, каже, про випадки отруєнь повідомляє всі можливі інстанції. Я офіційно написав листа від імені мисливців району в поліцію, прокуратуру і в Державну екологічну інспекцію Хмельницьку. До суду не подавали. Ми чекаємо результатів розслідування. Поліція цим питанням займається. Начальник районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак каже, брали на аналізи зразки мертвих птахів і звірів та виявили в них отрутохімікат від гризунів. За його словами, подібними ядами завжди обробляють поля. А чому цього року стався падіж птахів і диких звірів, висловлює припущення. Яди застосовуються, тому що якщо не знищують таких гризунів, вони мають здатність швидко розмножуватися і будуть наносити великі економічні збитки для полів. Але вони мають використовуватися, скажімо так, в певній дозі і з дотриманням певних агротехнічних заходів, які виробники мали би знати. У селі Великий Жванчик Дунаєвецького району розташований обласний дитячий пульмонологічний санаторій, де лікуються та оздоровлюються діти з Хмельницької області протягом усього року. У той час, коли оброблялися поля, тут також перебували на оздоровленні діти. Медична сестра санаторії Галина Супків каже, наслідки застосування протрійників відчули й люди. Бували такі випадки, що дітей була тошнота, навіть бувало, що і рвота була. Ну, ми лікували горло, першиння в горлі. У нас майже всі діти в цьому місяці жалілися, що от першиння в горлі. Горло не красне, але жаліються, що от першить. У нас дуже багато скарг і по селі, і от наші працівники санаторію жаліються. Ну, особисто я просто задишка. У нас задишка, болить горло, тошнота. Отакі у нас відколи почалися ці проблеми, що от почали поля обробляти. От у нас і такі проблеми почалися всіх. Із представниками компанії орендаторів Віталій Лисак каже, не зустрічався, як і Олександр Онищук. Не могли ми з ними зустрітися. З другими вони чекають, в принципі, від нас. На збори представники компанії не прийшли. Староста Оксана Юрейко каже, представників запрошувала і телефонує представнику Михайлу Веремарчуку. Зв'язок обривається. Ми йдемо в старостат, де є офіс компанії, двері зачинені. Їдемо додому до Михайла Веремарчука. Дружина повідомляє, чоловіка викликали в Віньковецький район, де НСЛКО також обробляє землі. Уродженець Великого Жванчика, нині хмельничанин Андрій Манькевич, каже, особисто звертався до представників компанії. Бачили, Лисецький став, горів нас тут, бо вони скидали бочки, підпалили. Ми визивали пожарні приїжджали, тушили. Це все вони знищують на місці. Любий другий, хто оприскує, ми під'їжджаємо, кажемо, покажіть, чим ви прискаєте. Вони показують нам бочку, вони показують нам документи. Ці нам не показують нічого. Житель села Велика Побійна Віктор Галущак каже, такі ж наслідки обробки отрутохімікатами вже були в 13-му році. Були отруєння людей, дуже алергія у багатьох була, погане самопочуття.
Я особисто дуже реагую на алергії, на хімічні препарати. І я тоді звернувся в Генеральну прокуратуру, в Комітет Верховної Ради з питань екології. Ось. Після цього дійсно з літаків більше не скроплювали поля. Місцеві органи влади практично не, ну, належним чином не реагували. На зборах люди вирішили створити групу, яка б контролювала, як просувається справа в різних інстанціях. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У поминальний день 5 травня до хмельницьких кладовищ продовжать деякі маршрути громадського транспорту та курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. За його словами, у неділю 5 травня до кладовища Шаровечка курсуватиме громадський транспорт, кінцевою зупинкою якого є завод «Катіон». До кладовища в мікрорайоні Ракове курсуватимуть додаткові автобуси та продовжено рух маршрутів за номерами 19, 32 та 52. Житель села Немичинці Хмельницького району Олександр Машталер, який вирощує фруктові дерева, овочі та ягоди, каже, і в дощовий день в садівника-овочівника знайдеться робота. Сьогодні, коли дощ майже не вщухав, господар працював в своїй теплиці, де цього року експериментує з сортами огірків, кабачків та помідорів. Якщо є теплиця, то в теплиці є багато роботи, тут не може бути відпочинку. Олександр Машталер каже, любить експериментувати з сортами овочів. Брати овочеву групу – це виходить десь три сорти нових огірків, в основному партерно-карпічні або самоплідні, чотири сорти помидорів, два сорти кабачків, ну і нові сорта перцю і квіти. У цих горщиках ростуть кабачки різних сортів. Один день було посаджено три сорта кабачків – Ардендо, Аделія і Аліна. Серед них Аделія зійшла на три дні раніше, ніж Аліна, і на п'ять днів раніше, ніж Ардендо. Видно, що вони набагато опережають ці сорта по вегетації. Тобто, а якщо дочекатися плодоношення, він десь на 34-35 дні вже будуть перші плоди. Нові експериментальні сорти огірків та помідорів, каже господар, також уже вигідно вирізняються з-поміж попередніх сортів. Новий сорт партенокарпічних огірків, який теж так само схожість відміна, практично 100%. Він дає, не залежить від запилення, можна висівати і в теплиці, і на вулиці, але між узлами, коли звичайних, між листочками, коли звичайних огірків 1-2 огірка, всього огірка десь 4-5, а деякі, ну, якщо гарні сприятливі умови, буває 6-7. У своїй садибі Олександр Машталер вирощує незвичайні та рідкісні породи фруктових дерев, квітів і кущів. Приміром, оця сакурова яблуня. Цвітає як сакура, а родить яблука. Або отакі кущі – жимолость. Нова культура жимолость теж дуже гарно дає урожай. Є круглі сорта і є довгі, синього кольору. І саме основне, що вона дозріває десь в районі 20-25 травня. Сортів їстівної жимолості садівник нарахував 17. Дуже багато сортів. Вивели їх дуже багато в нас на Україні. Зараз дуже багато є сортів європейських і Сполучених Штатів Америки і Канади. Садівник каже, цього року українцям не бракуватиме фруктів, за умови, що не буде заморозків нижче 2,5-3 градусів. Рік просто унікальний. Зима була не тільки тепла, але й маломорозна, стабільна, тобто не було різких перепадів температур. І всі садово-городні культури, я маю в виду із фруктової групи, це абрикоси, персики, вишні, черешні, яблука і груші, дуже красива закладка, дуже гарне цвітіння і сприятливі умови для запилення. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Фестиваль «Ізяслав-фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушки у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться в рамках святкування Днів Європи в Україні.
Цей свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяслові на території палацу Сангузьких. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для Полоцінювачів, скажімо, духу. Духовної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими справами, коліш, швид і тому подібне. Менко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу, хоча б там прибирають якийсь мусор, ця влада ніяк не реагує. Наостанок нашого випуску я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!